В Одесі розквітли каштани, на пожовклих деревах з'явилися молоді зелені пагони й свічки. Незвичне для осені явище на приморських вулицях і в парках. В ботанічному саду Національного університету каштани в традиційному для вересня вбранні, там інший мікроклімат, так кажуть науковці, і пояснюють, що аномалію спричинило сухе літо. Буває так, що природа обманює дерева, рослини, і вони починають цвісти. Це не дуже гарне явище. Чому? Тому що рослини в даний час витрачають дуже багато пластичних речовин, які їм потрібні на зиму.